Хоча дуже добре, що вони, ну, якби налаштовані дуже сильно, серйозно. Відповідно, тут треба 3 двобої виграти, щоб стати чемпіонами України. Чи буде рахунок 3-0, чи буде 3-2, побачимо згодом. За Львів виступає Гірчук Тарас. Він був першим номером і національної збірної України, понад 84 кілограми. Приймав участь на чемпіонаті Європи, виборюючи медалі за честь нашої збірної. Тобто поєдинок має бути дуже цікавий. Чуємо, як бурхливо так реагує. Перший бал заробляє спортсмен із Одеси. Він заробляє 1 бал ударом рукою. Вперед Одеса вимагає право від нас частина. Ну так, вони хочуть реваншуватися за велику кількість програних фіналів саме між Одеською та Львівською областю. На жаль, сьогодні в Чернівцях був єдиний фінал, але Валерій Чеботар не виступав, тому що 6 чоловік з України, які є в олімпійській програмі, не мали права приймати участь ні в командних поєдинках вічних, тому що вівторок вони вже від'їжджаються до Японії, до Окінави, де буде проходитимуть заключний етап прем'єр-ліги в цьому році, і в складі збірної вони будуть відстаювати честь нашої країни на цьому чемпіонаті. Певною мірою шкода, що так близько чемпіонат України до цього фінального заключного етапу прем'єр-ліги, тому що звісно, що вболівальники би виграли, якби були всі лідери. Зрозуміло, що вони потягнули би додаткову увагу до чемпіонату. А в Чернівцях тим більше, оскільки все-таки Валерій Чеботар є зіркою місцевого спорту, дуже популярний спортсмен, взагалі симпатичний хлопець. І зрозуміло, що якби він виступав, то мали би ще одну порцію задоволення місцеві гурмани, скажімо так, карате. Але на даний момент набагато важливіші чемпіонати серії прем'єр-ліг, тому що на них здобуваються бали і світовий рейтинг, завдяки якому можна буде отримати потрапляння на Олімпійські ігри 2020 року. Так, ми вже говорили тут багато в ефірі про жорстокі умови відбору на Олімпійські ігри, але так воно є. Менше категорій і лише 10 кожній з них, і це надзвичайно складне завдання потрапити на Олімпійські ігри. От тепер сповна можна на прикладі карате показати іншим видам що таке гіперконкуренція і що таке потрапити на Олімпійські ігри. Звісно, що ми сподіваємося, що Україна не буде лише учасником. Не буде статистом, а бути безпосередньо приймати участь на Олімпійських іграх. Тому що є у нас категорії, де в принципі ми можемо розраховувати там і у дівчат, де ми можемо розраховувати навіть на нагороду олімпійські. Тому що у нас є на даний момент 5 чоловік, які перебувають в світовому рейтингу в десятці. Це дуже багато, тому що якщо взяти, наприклад, наших сусідів білорусів, то у них тільки один спортсмен, який перебуває в 50-ці, у росіян тільки 2 спортсмени, а у нас 7 спортсменів, які є в топ 50. Тобто це дуже серйозний результат, і ми вважаємо, що план, який стоїть у міністерстві, це 2 ліцензії, як мінімум, ми маємо отримати на Олімпійські ігри. Але не можна забувати про європейські ігри, в яких карате також приймає участь, і вони будуть у 2019 році проходити в Білорусі, де ми також
де ми також хочемо отримати ліцензію та приймати участь на європейських іграх. Якраз згадана наша напівземлячка, чи як би сказати, є чемпіонкою так. європейських ігр у Баку, якраз для уже нової своєї країни, можна сказати, здобула вона те золото. І ну, з одного боку десь прикро, а з іншого боку, я скажу, що, наприклад, мені було приємно, що наша Розумка Чернівецької області так високо була оцінена. Хай і в іншій країні, все-таки вона чемпіонка європейських ігор. І сподіваюся, що ми ще побачимо десь її тут в якості почесного гостя на якихось заходах. Ну і хай це буде прикладом для нас, для нашої країни, для наших можновладців, як треба підтримувати спортсменів екстра-класу. І ну, хай буде так. Поки що прославляє вона іншу країну. І представляє досить непогано, тому що у неї дуже, дуже багато спортивних результатів. Ну, але найсильніший результат – це, звісно, європейські ігри. Тобто, але в наступному році в карате ми будемо мати і чемпіонат Європи, і чемпіонат світу. Чемпіонат Європи буде проходити в Сербії в Новий Сад, а чемпіонат світу в Іспанії в Мадрид. Тобто це будуть дуже важливі два чемпіонати, тому що майже весь світ буде там і буде вже пристрелочний. Перед це, можна сказати, останній чемпіонат Європи, на якому можна буде дивитись на супротивників, тому що з наступного чемпіонату Європи це вже селекція на європейські ігри. А перше місце з європейських ігр – це пряме попадання на Олімпійські ігри. От це дуже важливо. Це дуже важливий аспект, і для нас це дуже важливо. Тому наступний рік дуже важливий для карате, а головне – дуже насищений. Тому що в зв'язку з вступом Всесвітньої федерації карате в олімпійську програму появилось дуже багато нових різноманітних івентів. Були розділені серії прем'єр-ліг і серії А. І майже спортсменам, щоб виступати на всіх цих заходах, їх 14 в році, плюс чемпіонат Європи, чемпіонат світу – це 16. Це можна сказати, що треба буде їхати від змагань. І я бачив план нашого спортивного комітету, що є такі переліти, що змагання на змагання навіть не будуть вони прилітати до України. Тому що вони розкидані, там є такі екзотичні міста, тобто в Китаї, в Шанхаї буде етап, в Мексиці буде етап, в Бразилії, по всьому світу. І наші спортсмени будуть приймати участь у кожному. Тобто, дай Бог, щоб у них не було травм. От як зараз, наприклад, маємо паузу якраз через травму. Спортсмен з Одеської області, так, зараз перебуває у лікаря, таке буває, тобто дозовано ніби карате, але ми і на сьогодні під час фіналів бачили неодноразові ситуації, коли вертається під овації публіки на татамі мужній представник Одещини. Цей перший поєдинок перемагає команда Львова з перший поєдинок, і другим за Львів виходить Ярослав Горуна, це рідний брат Станіслава Горуни. Він виступає в вазі плюс 84 кілограми. Ми бачимо, що вже інший суперник у нього, ніж у фіналі був. У фіналі він змагався зі своїм одноклубником. І хоча там хлопець дав йому бій, в принципі, тримався гідно. Тут, звісно, що розрахунок на те, що це має бути залізний бал для Львівщини, напевно. Спортсмен, фамілія спортсмена Грівцов, теж дуже... Дуже відомий спортсмен в Україні, і тобто цей поєдинок обіцяє бути цікавим для нас. Кричалка львівського юніону. Що там теж потрібна допомога. Уже вдруге на наших очах потребує допомоги лідер збірної в цій ваговій категорії. Горуна
Ярослав. Ярослав, так. Як в анекдоті про Кличків, а хто ж старший, хто молодший, да? Може тут... Знову мікропаузу маємо. Попереднє було пов'язане з наданням допомоги одеському спортсмену, тепер уже львівська зірка карате отримує допомогу від медслужби. Вікторія Мойса там на допомозі. На допомозі. Спроба набрати 3 бали, але ні, 1 бал здобуває. Ні? Так. Віддають спортсмену двоє... зі Львова. Бал отримує спортсмен. 1 бал, так. Так. Ну і... Ух, зараз... І 2 бали ногою у корпус заробляє спортсмен з Одеси. За звуком чути було, да, що хоча Ярослав показував, що на руку він прийняв, але звук видав інше, здається. Весь в увазі там Антон Нікулін. Ще 1 бал заробляє спортсмен з Одеси. Одеси? Да. Ну, ми не бачимо монітор, але ситуація... 3-1, 3-1 на користь... Одесіта вже? Одесіта вже, ось да. Вам і сюрпризний поворот у цьому двобої. Знову ж таки, ми говорили під час фіналу за участі Ярослава Груна, щоб він часом не розслабився, порахувавши, що вже виграв. Щоб не було тут такої ситуації, що, можливо, Ярослав вийшов на татамі, десь підсвідомо вважаючи, що 1 бал уже в кишені, а тут ось вам і сюрпризні повороти. Тепер, напевно, доведеться трішки ризикувати, можливо, Ярославу. Як ми бачили, фінал до 84 кілограмів, що не можна розслаблятись до останньої секунди. Там був неймовірний поворот подій, якраз теж на користь одеського спортсмена Розенберга. Ще 1 бал. Ще 1 бал. Так, ще 1 бал. Неймовірно. Ще 1 бал заробляє спортсмен з Одеси. Ну, зараз може врятувати Ярослава влучний удар в голову, тому що він першим заробив очко. Так, тобто, так. Якщо буде нічия. Але поки що рахунок 4-1, наскільки я рахую. Ми можемо ще трішки насолодитися гарним вболіванням з боку одеситів і тих, які підтримують теж одеську команду. Галас неймовірний, я думаю, що десь чути і в сусідньому готелі, де багато розміщено спортсменів. Коли тихіше стане в Олімпії, будуть знати вони, що скоро повернуться спортсмени додому, ну, в смислі, до тимчасового дому. Ще, можливо, хтось поїде одразу на своєму транспорті. Знову допомогу надають Ярославу Горуні. І у нас ще одна можливість поговорити про те, що Чернівецька область надзвичайно вдало все-таки виступила на домашньому чемпіонаті. Другий чемпіонат в історії дорослих в Чернівцях проводиться і перший в олімпійському статусі. Виграли тендер на проведення цього чемпіонату. Це дуже приємно. Не знати ще коли буде наступний в Чернівцях, хоча хотілося б приймати вже наступний десь в якомусь палаці спорту або в якомусь... ну, Олімпія, дякуємо, дуже гостинний зал, який приймає дуже багато національних змагань, але зал, який вже, чесно кажучи, відстає вже за свої, не знаю, там, як кажуть, фізично і морально відстає вже від вимог часу, і хотілося б вже бачити таких залів штук 5 хоча б в Чернівцях, а ще один палац спорту. Це реально, якщо мати політичну волю, як кажуть. І приємно, що наша команда дуже вдало виступила. Чесно кажучи, мені з боку було приємно бачити, ми там говорили про ці ФБ-нюанси сучасні, як
спортсмени і тренери там селфіться там і одразу закидають в інтернет. Ми це теж робили під час трансляції. Приємно було бачити селфі, фото з тренувань чернівецької команди, Чернівецької області мається на увазі. Тобто ясно, що є клуби конкуренти. Конкуренція – це рушій прогресу, рушій підвищення майстерності, але дуже приємно було, що все-таки вдалося сколотити таку збірну. І ми одразу побачили результат, тому да. що на чемпіонаті України ми забуваємо про всю конкуренцію, виступаємо однією командою для здобуття результату для нашої області. Ми підтримуємо одне одного, ми діємо як одна команда, ми пройшли підготовку як одна команда, у нас було багато тренувань та спарингових сесій разом. І як ми бачимо, це вперше була така загальна спільна робота у нас, завдяки якій ми отримали, я рахую, сверхрезультат, тому що останні чемпіонати України віком до 21 року ми, здається, ніколи не брали більше, ніж 3-4 медалі, а тут ми... 6 золотих комітет і одне кота командне. Так. Тобто це сверхрезультат для нашої збірної. Після першого дня наша збірна була на 4-му місці, тобто віком до 21 року наша збірна посіла 4-те місце. Це дуже добре досягнення для нашої області, для наймаленької області зайняти 4-те місце серед всіх областей. Тут ще один бал скоротив. І ще один бал. До мінімуму скорочує він, здається, якщо ми підраховуємо правильно. Ще один бал треба набрати Ярославу. Він першим зробив результативну дію, тому в разі нічі буде у нього перевага. І зараз дуже уважним треба бути одеситу. Здається, ще один бал. Ще один бал Ярослава Горуна. Ще один бал для Ярослава. І це вже на його користь. Так. Мабуть, врачі дуже добре його підлікували, що він одразу вийшов із старту. Ну, тепер вже доводиться йти в атаку одеситу. В контексті вдалого виступу Чернівецької області, днями, якраз напередодні чемпіонату України в Чернівцях, наш земляк, уроженець Чернівців, керівник УФК Сергій Левчук оголосив про те, що прийнято рішення, щоб збірна України не брала участь у чемпіонаті Європи 18-го року, який відбувся в Сочі, в Росії. По-різному, я вже побачив навіть в інтернеті, розділилися думки за і проти. Я розумію, що фахівці, напевно, або тренери, спортсмени, напевно, не можуть з певних причин навіть коментувати це. Я собі дозволяю це робити, тому що я вважаю, що... Ще один бал Ярослав Горуни. Так, це вже дуже близько до перемоги. Я не приховую, що я є прихильником того, тобто зрозуміло, що я проти агресії Росії, проти цього, що вони роблять некоректно, але я вважаю, що набагато патріотичніше, так як зробили, наприклад, наші біатлоністки зіркові, які на Олімпійських іграх в Сочі здобули золото і змусили всю Росію, весь світ із Сочі слухати гімн України, бачити, як наш прапор піднімався найвище, і це я вважаю, що якраз є пік патріотизму, скажімо так. Але прийнято таке рішення, як прийнято. Можливо, ще щось зміниться. Хотілося б, щоб вже завершилися ці всі криваві трагічні події в Україні. Можливо, до наступного року якраз все завершиться і можна буде міняти і це рішення. Цього і бажаю українському карате, українським спортсменам, тому що згадуючи, наприклад, ці бойкоти, які були в знову, до речі, ми бачили таке на попередньому чернівецькому чемпіонаті, так, коли теж якраз здається, від Мотовиліна там тікав суперник. Доволі кумедні були фото і відео, і вони облетіли інтернет. Але для здобуття результативного завершення всі засоби хороші, так? Так, звісно. Це тактичний хід. Так, який там рахунок, я вже збився? 2-0. А, це третя пара? Цю ситуацію не буду коментувати. Але можу сказати, в рамках здобуття нашої області такого кількості медалей дуже шкода, тому що це півкроку до вступу в збірної.
У нас не тільки 6 золота, у нас дуже багато ще срібла і бронзи. Тобто ці люди мали можливість, вони пройшли перші етапи, мали можливість приймати участь у другому відбірковому етапі. А якщо ти маєш дуже багато шансів, тобто ти маєш більший процент отримання ліцензії у збірну. Тобто, якщо розглядувати ситуацію з цього плану, це дуже негативно, як би сказати, для нашої збірної. Тому що, як ми бачимо, у Тенеріфе, у нашої збірної з Чернівців були лише два чоловіки. Це Стефанюк Віктор і Ситник Анастасія. Стефанюк Віктор, повернувшись з чемпіонату світу, підтвердив класний, сильнішого спортсмена в цій категорії. Хоча дуже багато спортсменів, які були у тій збірні, програли цей чемпіонат. Тренер молодіжної збірної Петро Картничук констатував цей факт, тому що багато не відновили спортсменів саме психологічно з чемпіонату світу, і тому вони були на дуже великому спаді і не змогли реалізувати свою перевагу на цьому чемпіонаті. Але в рік, коли проходить чемпіонат світу, завжди складається така ситуація, що ти повернувся з чемпіонату світу і одразу маєш доводити вдома. Тому що дати проведення чемпіонату світу, він, як я казав, проходить лише раз в два роки. Завжди майже близькі до дати чемпіонату України. Бачили ми, що судома звела ногу Розенберга Олександра з Одеси. Так. Говорячи про ці пропущені, оскільки я вже був в тому віці, коли вже вболівав активно, то Олімпійські ігри 80-го в Москві були бойкотовані частиною капіталістичного світу на той час, а 84-го року в Москві, точніше, 84-го в Лос-Анджелесі, частиною соціалістичного світу. І я думаю, що це було помилково з обох боків, тому що для деяких спортсменів це, можливо, був для когось єдиний шанс виступити на Олімпійських іграх, і це мрія життя. І тут через якусь політику, через якісь політичні нюанси людина позбавляється такого права і можливості. Це неправильно, я вважаю. Ну, повертаємося на, здається, був результативний удар? Ні. Розенберг переможець такого цікавого чемпіонату, як Макабіада. Цікаво. Так, вона проходила в цьому році. Не пам'ятаю, де, здається, в Будапешті, якщо я не помиляюсь. Суддя, я дивився фотографії, дуже гарний, красиво облаштований. Оцінюється зараз? Лише один суддя. Як прикро для Одеської області? Дуже прикро. Тобто інші не впевнені, так? Інші судді вважають, що не було достатньо динаміки, тобто велика пауза була між кидком та добиванням, і тому не оцінили цей кидок. Тут якби в частині суб'єктивності суддів здобувають різні погляди, да? Тобто на ці чи інші ситуації, і, як правило, завжди по-різному, залежно від того, за кого вболівають і оцінюють вболівальники і фахівці. У нас на шляху до Олімпіади карате змінювалось дуже багато правил, і майже десь півтора року назад відмінили кітки з захваті двома руками, і це одразу зменшило кількість кітків на татамі. Тобто, але вже в січні цього року, в січні наступного року мають ВКФ, Всесвітня федерація карате, визначити остаточні правила, які будуть на Олімпіаді, та задіяти їх на першій прем'єр-лізі Париж Open, яка буде в Парижі. Вона рахується, яку ногу забиває Розенберг. Ефектно дуже. Дуже-дуже. Тут для нього головне було, щоб не було перевищення, да? Так? Як кажуть, через паузу. Тому будуть статеві правила і, в принципі ще один бал. Ще один бал добуває. Ось так він і у фіналі неймовірно перевернув, так?
той фінал. А тут, навпаки, він уже в ролі лідера. Взагалі, щодо суддівства, якщо ви розумієте, що у нас в карате дуже схожа ситуація, як в футболі. Да? Якщо в футболі в англійській прем'єр-лізі розрішають грати жорстко, дуже судді не влазять багато в гру, так, а в інших по-іншому, так і у нас. У нас українське суддівство рахується як європейське, тобто воно трохи м'яке, так? Але є, наприклад, в Африці, в Америці, вони сторонники більш жорсткого карате і майже не дають зауваження за контакт, якщо нема явних розсічень чи крові у спортсмена. Тобто, в залежності на якому континенті ти виступаєш, можна сказати, діють їхні правила. Зараз рахунок 2-1, це вже становиться цікаво. Так. Доволі юний спортсмен з Одещини зараз буде протистояти більш посміченому. По фамілії Читідзе, але він має медаль чемпіонату Європи в кадетах, коли чемпіонат Європи був в Баку. Це було, здається, 4 роки назад. Ще до європейських ігор, так? Так, так, до європейських ігор. Здається, він здобув бал. Здобуває так, перший бал. Перший бал. І ситуація накаляється дуже цікаво. Ну, якщо говорити відверто, напевно, буковинським вболівальникам можуть бути зацікавлені вони в тому, щоб виграла Львівська область з огляду на те, що ми поступилися їм у півфіналі, і тоді ми би могли там вважатися, умовно кажучи, що потенційні фіналісти, якби інша сітка була. Але тут немає оцінки. Доволі агресивно поводиться по спортивному представник Одещини в цьому двобої. І так я от кинув. Дуже відверто намагається забити ногу на голову. Так. Є! І йому таке вдається це зробити. Я, до речі, до цього дивився на групу вболівальників, спортсменів-вболівальників з Одеси. І мені здалося, що вони вже доволі спокійно спостерігають, ніби вже доволі впевнені в своєму одноклубнику, в своєму земляку. Так. Зараз дуже цікавий момент. Якщо перемагає спортсмен з Одеси, ми маємо рахунок 2-2. І треба дивитись по рахунку, тому що хто набрав більше балів, і тактика спортсмена у того, у кого команда набрала більше балів, може бути на утримання рахунку на 0-0, на нічию. Тобто дуже цікавий тактичний може бути п'ятий поєдинок. О, нас дожине. Другий, 2-4, так. Ще є можливість, ще боротьба, тут треба одеситу не скидати обертів і дуже бути уважним. Удар в тулуб. Зараз проблеми з амуніцією. Фути, так? Чи як так, дуже багато нарікань на ці фути. Там деякі страни навіть писали пропозиції, щоб змінити їх до Олімпіади, але... зрівнює, 2 бали на корпус заробляє. 2 бали? 4-4? Та, 4-4. Ось це да. Зараз львів'яни всі на ногах. Вони якісь реваншисти. Але ми бачимо, що у одеського спортсмена трохи пала швидкість на фоні втоми. Який кидок з добиванням! Нічого собі, ось це повороти у нас. Оце у нас 3 бали. 3 бали для. І 7-4. Да, це дуже неймовірно цікавий поєдинок. Цікавий. Ось вам і юний одесит проти більш досвідченого львів'янина. Цей спортсмен починав ще один бал для синього. Так. 5-7. 5-7. Дуже близько, дуже. Цікаво дуже бачити зараз секундомір найбільше, хотілося бачити на екрані зараз. Так. Але
А немає тут на ногах обидві команди. На ногах обидві команди. Подивіться, що робиться в залі, в Олімпії. Одні проти одного стали дві команди. Одещина і Львівщина. Надзвичайно цікавий, інтригуючий фінал. Зупинили поєдинок, зупинили. Цікаво, на кого ця пауза спрацює, так. Але бачимо, позу Читідзе, воно не дуже вдохновляє. Тобто, втома дається в знаки. Дається в знаки. Попросили. І можна сказати, що вона, мабуть, більш на паузу Читідзе, тому що він на початку поєдинку здобув бали, потім ми бачили його втому. Трохи він сповільнився і спортсмен зі Львова наздогнав його. І так, рахунок 7-5, якщо я не помиляюсь. 7-5, так, 7-5. Зараз, якщо ми не збили за рахунку, 7-5. І Станіслав Золотухін просить всіх за там робочу зону звільнити, тому що просто на емоціях спочатку львів'яни вибігли на татамі всією командою, а одесити сприйняли це як, можливо, там певну перевагу психологічну. Да? Тобто так. За спиною львів'ян опинилася ця команда, вони теж вибігли всі на татамі. В принципі, тактично правильно вони вчинили. Цю паузу отримали, побачимо, що зараз, скільки ж секунд у нас залишається до завершення, ще один бал, 7-6. 7-6. Ось це да, для львів'ян це 6-7. Тренер підганяє львівського спортсмена, ми бачимо, ще каже. Хотів ще 3 бали зробити. Да, але може отримати зауваження за захват. Подивимось, чи рефері дасть зауваження за захват. Хіба що, можливо, там десь що там дивиться центральний рефері. Про час, зараз нас цікавий час. Я думаю, що він хоче дати зауваження спортсмену. Ні. Пауза між, да, між кітком, да, і добуванням. Да. Явно вже Читідзе затягує, підтягує час. Явно підтягує. Але вже став гумовим цей двобій. Да. Що там? 7-7? 7-7. Так, 7-7. Вау. 7-7. Ми бачимо, що... Ще один просить Антона. Ще один бал просить Антона. Нікулін, да. Це може бути переможний бал для Львівської області. Так, дивлячись, у кого він просить, у судді чи у спортсмена? Це жартома, звісно, що і. Скільки ж там часу до завершення цього поєдинку? Зараз подивимо. Дає зауваження, підтримують його. Останнє, так? Останнє. Ні, це друге. Це друге. Тільки друге по другій лінії. Ну, в разі останнє дозволено, да? Тобто, ні, може бути... ще третє дозволяється. Всі дивляться на годинник, лише ми з вами... Ой-ой-ой-ой! Неймовірно. Пропускає одесит ще один удар. Я ж думаю, що на фізичному плані він же не може взяти бал, бо дуже важко. Що зараз? Зауваження? Здається, зауваження тут буде. Одесити просять бал чи Читідзе? Мати таку перевагу. Бал червоному і бал синьому дають судді. Розділилися, а центральний не має вирішувати, ні? Ні, тому одному. Ми вже за одесита дуже відверто вбали. О, ще один бал. Ще один бал львів'яни. Мабуть, це все. Так, це вже все, так. Це вже все по ходу поїхали. На жаль для нас, тому що ми хотіли бачити продовження цього фіналу. Хоче одесит. Все. Львівська область виграє командний комітет.
виграє командний комітет. І... В поєдинку здавалося, в якому вже нічого не світило, так? Так, от так буває. Ось вони емоції львівської команди. Це варто бачити. Ми побачимо це, думаю, що і в репортажах Анатолія Бойда, який тут працює у нас, просить звільнити. А, для церемонії завершення оголошення спочатку, так, оголошення 3-1 з таким рахунком. Ну, вітаємо львів'ян. Нам певною мірою приємно, що лише чемпіонами поступилися, так? Але хотілося бачити і... Ну, у нас був запеклий двобой з львів'янами. На жаль, сьогодні ми їм програли, але ми більш молода команда, і я надіюсь, що ми будемо тільки набирати оберти та на наступному чемпіонаті України, який ще не визначено, де буде проходити, тому що тут дуже багато заявок. Всі телеглядачі почули, що треба команду підійти. Так, ще невідомо, де буде чемпіонат 2018, так? Так, але дуже багато заявок, всі хочуть його прийняти. Я думаю, що він буде дуже грандіозний, тому що я знаю, що 100% подала заявки і Одеса, і Львів. Вони будуть намагатися провести його на суперналежному рівні. Знову там магічне коло у львів'ян, так і Юніон. Напевно, весь клуб Юніон там у збірні, да, Львівської області. Ще є все-таки, не знаю, там не дивився заявки. А он по центру Філіпович, який сьогодні не приймав участь, він має імунітет олімпійський. Дуже прикольно, да, скажімо так. Да. Мені здається, їм повезло, просто у них Карпати у вищій лізі, вони це вміють, знаєте, на належному цілі. Ну, у нас ще на церемонія нагородження. Руслан Білоскурський. Команда Києва. Ось зараз якраз Руслан Білоскурський, наш відомий тренер. Він